війна – це робота. І перемагає там той, хто цю роботу виконує краще. У 14-15 основний мій здобуток або бойовий шлях мого батальйону, він припав на оборону Донецького аеропорту. А зараз в мене зовсім інші задачі. Тому порівнювати, напевно, можна, але не вартує. Є ризики всіх збирати в одному місці. Тому основне за мету ставлю – кожен день бути в якомусь підрозділі. Слава Україні! В загальному я тобі скажу, міни є, міномети є, розрахунки готові, так? Навіть якщо просто ти в цей ліс не ібнеш, це вже буде плюс. Час від часу прилітає до нас, тому люди вже десь трошки пронюхали. Саме головне принюханість, щоб вони чим глубже зароються. Тільки б ми не готували особовий склад на полігонах, не мотивували його, оця перша обкатка обстрілом, особливо артилерійським обстрілом, ті, хто цей бар'єр переступить, вони стануть справжніми воїнами. Так, для першого разу виведи мене на спостережник, виведи мене там, де я можу побачити Сіверський Донець. Хорошо. Солдат А. Він повинен бути мотивований. Б. Він повинен бути сміливим. С. Він повинен бути навчений. Д. Забезпечений. Оце хороший солдат. Гарно вдягнутий і забезпечений солдат без мотивації – це не солдат. Так, ну а де Сіверський Донець? Якщо змістити справу вліво, будете бачити річку. Ми йдемо, зміщаємося так, щоб я її побачив. Не нехтуй броньою. Не нехтуй броньою. Ну, ну дай мені автомат. Автомат, дай мені. Дайте сюди, я заберу. Перекресний вогонь дуже важливий. Я от бачив в одних підрозділах, дуже гарно зробили в них. Зробити, блядь, з гугла фотографію, бо так на рівні очей, як бачить тут солдат, розумієте? І йому показати, блядь, наприклад, від того куща до того, не просто схематично там орієнтири, а от робити таку фотографію, да, на таку досточку тут під клеєнку поставити, і він чітко буде знати, що в нього оттуда-оттуда перекресний вогонь справа-сліва. Виконуючий обов'язки. Нижче. Все нормально ти? 100%. Сподіваюсь, значить дивіться, щоб не нехтував особовий склад. Бронежилет, не каска. І заривайтесь, нижче заривайтесь. Почули техніку? Ваша задача, блядь, передати на КСП батальйона, КСП батальйона мені. Саме головне, інформація від вас, вираховуються координати, передається старшому начальнику. Оця майже цілодобова зайнятість проблемами бригади, деколи мені навіть немає часу подзвонити або відповісти на дзвінок з дому, тому що я рахую, що він не завжди в пріоритеті. У мене живі батьки, тато, мама, у мене прекрасна дружина, у мене прекрасний син з невісткою. І моя мрія, якоби стріше стати дідом і побачити продовження нашої сім'ї вже в своїх внуках. У нас поранили командира 3-ї роти, він виконує обов'язки. Бо це є, так? Володя, то ви? А що, до речі, з твоїм начальником штабу? Він повинен бути креативним і умним. Він повинен це сам рішити. Я тільки можу посприяти. Наш штаб. Але ти розумієш, так, коли використовувати гранатомет тоді, коли воно поплило, блядь, коли воно курво поплило, не на берегу, щоб, блядь, курво їх втопити. Воно поплило і треба гахнути. Коли я побачу звільнені міста і території в межах кордону 24 серпня 1991 року, я зрозумію, що ми перемогли. Україна. Це буде Україна.